Мене звати Маша, і мені 15. Це історія про нейробіологію, математику, зоологію та мрії. Науковиці, на яких я так хочу бути схожою. Мозок для мене – окремий всесвіт. Є такий вчений Мічіо Каку. У своїх книгах він порівнює наш мозок з галактикою, з чумацьким шляхом. В нашому мозку дуже багато нейронів. Їх в мільйон разів більше, ніж зірок на небі. Вирощувати міні-мізки, щоб дізнатися, як взагалі утворюється наш власний мозок – це найкрутіша робота у світі. Я – Віра Єфремова, науковиця, докторка молекулярної біомедицини, нейробіологиня, займаюся наукою майже 7 років. В науці найбільше мене захоплює пошук відповіді. Коли ти нарешті знаходиш її, то в цей конкретний момент ти єдина на цій землі, хто знає відповідь на запитання. В цей момент ти знаєш секрет. Як це відбувається? Береться клітини шкіри або клітини крові, і ми змушуємо їх, умовно кажучи, забувати, що вони були клітинами шкіри чи крові, і перетворюємо їх на стовбурові клітини, як в ембріони. З цих клітин потім ми можемо вирощувати все, що завгодно. Я вирощую клітини мозку. А мозок, який ти вирощуєш, чи він відрізняється взагалі від людського? Типу, він зможе думати? Ні, думати він не зможе, він набагато менше. Захворювання, з яким я працюю наразі, називається туберальний склероз. Утворення тубер проходить через усі 6 шарів кори головного мозку в певному регіоні. І внаслідок цього пацієнти страждають на епілепсію. От дослідження клітин пацієнтів, у яких цей ген видалений за допомогою так званих генетичних ножиць, CRISPR-Cas системи, за яку минулого року отримали Нобеля 2 жінки, науковиці, вперше. Можна видалити цей ген у здорових клітин і подивитися, що відбудеться, і порівняти з клітинами пацієнтів, у яких цей ген втрачений, наприклад. Наразі моя основна мета – це зайнятися трошки чимось більш прикладним, от як, наприклад, вивчення туберального склерозу, яке теоретично зможе допомогти людям з цим захворюванням. Я вирішила вступати на біологічний факультет в університет Шевченка, щоб вивчати саме мозок. А потім я не отримала стипендію для магістратури в Німеччині. Мені здавалось, що моїх знань недостатньо, особливо без магістратури європейського вузу. Та мені вдалося переїхати не вчитись, а одразу працювати над докторською роботою. Інколи відмова – це найкраще, що могло з тобою статися. Це означає, що тебе чекає набагато цікавіший сценарій, ніж ти могла б уявити. Одного вечора я листала стрічку, побачила оголошення на роботу в лабораторії Берклі і зрозуміла, що це робота мрії. Та я настільки була впевнена, що мене не візьмуть, що просто розслабилася і відправила імейл. Мене запросили на перше інтерв'ю, але я все ще не вірила, що можу отримати цю посаду. І все вийшло. Я зіштовхувалася зі стереотипами дуже часто. І в роботі, і в навчанні. Коли говорять про вчених, люди уявляють чоловіка в літах, в окулярах і в білому халаті. Але науку створюють не тільки такі чоловіки, а різні люди. Науку створюють люди. Я народилася та прожила 18 років в Білій церкві. З самого дитинства і до цього моменту мені було цікаво вчитися. Я закінчила гуманітарний клас за напрямком мови та літератури, але вступила на природничий факультет. І тепер я докторка молекулярної біомедицини з основним фокусом на нейробіологію. Коли я вчилася в школі, ми з мамою читали одні й ті ж самі книжки. Вона читала або перечитувала шкільну програму разом зі мною, а потім ми їх обговорювали. І це був момент, коли запитували саме мою думку. І моя думка була дуже важлива.
навіщо тобі наука? Ти ж дівчинка. От у мене, наприклад, були баталії з викладачкою трудового навчання, бо мені було нецікаво шиття на машинці. І я хотіла дізнатися, чи можна замінити це на додатковий урок фізики, чи хімії, чи математики. А мені сказали, що не можна, бо воно мені не треба. Мені хочеться вірити, що з того часу трошки щось змінилося в кращу сторону, да? В тому числі це і моя задача, і задача мого покоління змінювати це. Те, що ти для себе зрозуміла, що думка інших не настільки важлива, допомогло стати тим, ким ти є, по суті. Так, абсолютно, так, звичайно. Тому що, на жаль, професія науковиці не вважається якоюсь суперпрестижною в Україні. Тому я настільки пристрасно бажаю це змінити, тому що наука, вона просто неймовірна. Чому, коли ми дивимося на небо зіркове, ми завжди дивимося в минуле, так? Тому що швидкість руху світла там і так далі, такої картини світу, її більше не існує. Це вражає просто. Можливо, ти бачила такий цікавий експеримент, коли дітей, там їм було 7 чи 8 років, їх просили намалювати вченого, не кажучи, це жінка чи чоловік. І за останні тільки 10 років більшість дітей почали малювати також і жінок, не тільки чоловіків. Ти можеш стати тільки тим, кого ти бачив навколо себе. І якщо ти ніколи не бачив жодної вченої, жодної науковиці, яка займається там фізикою, хімією, лінгвістикою, то ти не уявляєш, що ти можеш нею стати, правильно? А всі ми, у нас абсолютно рівні можливості. Рось – це мій перший досвід у науці. Саме тут, в місті, де я виросла. В регіоні є ґрунтові води, в яких відбувається хімічна реакція – розпад двох елементів. В 9 класі я написала першу наукову роботу в Малій академії наук. У мене була чудова викладачка Вікторія Станіславівна, що й закохала мене в біологію. І це один із основних поштовхів, чому я стала науковицею. Коли зараз мені буває складно, наприклад, не вдається експеримент, над яким я працюю понад 2 роки, я згадую себе, 13-річну, і ті мурахи шкірою від написання цієї найпершої наукової роботи. Це мене повертає назад і нагадує, для чого це все, чому я розпочала, що для мене наука. Це більше, ніж робота чи професія, це те, чим ти, власне, живеш. В мене вийшло не тому, що я вундеркінд. І ні, я не геній. Я звичайна людина, яка дуже любить вчитися. А ще я дослухалася до поради мами. Знайди щось, що цікавить тебе найбільше. В мене вийшло, тому що я припинила боятися помилок. Я дала собі свободу робити помилки. Я людина без здатності балансувати в чомусь. Коли вперше в житті я спробувала стати на серф, мої друзі думали, що я зійшла з розуму. Але з першої спроби серфінгу я осягнула, що це і є метафора наукових досліджень. 90% наукової роботи ніколи не побачить світ. Це експерименти, які не вийшли. Задля того, щоб постояти на борді 2-3 секунди, ти плаваєш, пірнаєш, долаєш хвилі, падаєш у воду, знову і знову. Але ось ці кілька секунд на борді, і ти володієш Всесвітом. Ці секунди варті усіх зусиль.